Десяте місце. Григорій Антипенко та Юлія Такшина. Разом 6 років. Причина розлучення – свобода понад усе. Вони вперше зустрілися на зйомках серіалу «Не родись вродливою». Вначале он мне жутко не понравился, как и я ему. Потому что Гриша мне показался каким-то снобом, очень заносчивым. Было ощущение, когда, ну, не мой человек. Неинтересно, не хочется общаться. Їм обом тоді було не до романів. Колишня танцівниця нічних клубів Юлія Такшина нарешті отримала роль у кіно. Це був її дебют, тож вона думала лише про омріяну акторську кар'єру. Григорій Антипенко ще не встиг оговтатися від нещодавнього розлучення. Колишня дружина пішла від актора зі скандалом, забравши із собою сина. Невдовзі помер батько Антипенка. Зупинити зйомки серіалу було неможливо, тож акторові доводилося боротися з власним болем, далі граючи роль. Єдиною людиною на знімальному майданчику, яка підтримала молодика у важкі години, була Юлія. І несподівано для себе він зрозумів, йому так спокійно з нею. З того часу вони мало не щодня обідали разом. Його мінкій кав'ярні Григорій чув лише її голос. А якось розказав про свій невдалий шлюб і про страх знову розчаруватись у подружньому житті. Здається, Юлія розуміла все. Пара оселилася разом. І уже через 6 місяців після закінчення зйомок серіалу у них народився син. Життя Такшиної знову кардинально змінилося. Ще вчора їй пророчили блискучу кар'єру актриси. А сьогодні вона – мама і дружина. Декретна відпустка поставила під загрозу кар'єру, яка щойно розпочалася. Сумніви розвіяв Антипенко, заявивши: «Женщина, занятая кар'єра, мені не інтересна. На первом місці у неї должны быть мужчина, сім'я і діти». Їх вважали найгарнішою акторською парою, а їхні стосунки – щирими та ніжними. Єдине, чого ніхто не міг збагнути, чому навіть після народження сина Антипенко не пропонує одружитися. Розуміла це лише Юлія. І ніколи не торкалася незагойної рани свого чоловіка, залишеної першим шлюбом. Через 2 роки у пари народжується ще один син. Та замість того, щоб радіти сімейній ідилії, Григорій тікає з родинного гнізда. Він сказав, мені просто потрібно піти в гори. При этом только что родился Федя. Феді було тоді кілька днів від народження. Старший Ваня занедужав. Проте Григорія це не зупинило. Він лише нервував, що через дітей не встигне на поїзд, і роздратовано пакував альпіністське спорядження. А тоді грюкнув дверима і зник. Ані дзвінка, ані звістки. Я кожен день молила Богу, щоб все було добре. Минув місяць, і чоловік повернувся. Просто переступив поріг без вибачень і пояснень. Юля розуміє ці речі. Вона розуміє, що мені іноді потрібно. Нужна свобода така. Звісно, Юлія все розуміла, як завжди. Але відтоді усе частіше замислювалася. Навіщо їй чоловік, котрий будь-якої миті може піти від неї, залишивши наодинці з проблемами? Поздно мене зупинити. В 35 років мужика зупинити невозможно. І Такшина не зупиняла. Доки вона бавила дітей, чоловік активно займався своєю кар'єрою і місяцями пропадав на зйомках. За 3 роки такого життя стосунки вичерпали себе. Юлія залишилася з 2 дітьми, Григорій наодинці з собою. «Я взагалі одиночка по житті. З людьми не уживаюся і не терплю даже малейшого ущемлення свободи. Відтепер актор абсолютно вільний. Дарма, що за плечима 2 невдалих шлюби і 3 синів, які ніколи не знатимуть, що таке справжня сім'я. Як пояснити дітям, що таке свобода, якою тато так дорожить?» 9 місце. Том Круз і Кеті Холмс.